наші два улюблені додатки для найменших діток. Tiny Puzzle має багато класних ігор. Можна вивчати букви англійського алфавіту, можна вивчати цифри, обирати предмети, сортувати та багато іншого. Головне, що ігри всі спокійні і підходять саме для розвитку дітей. Також, якщо у вас немає розмальовки під рукою, ось хороший варіант. Це лише частина ігор із додатку Tiny Puzzle. Ось ця гра, наприклад, тренує пам'ять. Другий наш улюблений додаток – це Kids Memory. На екран додається по одному предмету і потрібно обрати предмет, який з'явився.